15 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». 21 лютого, 1455-й день анексії Крима. У студії Ескандер Маметов. Президент Петро Порошенко свідчить у суді у справі про державну зраду Віктора Януковича. На прохання Генпрокуратури суд вирішив допитати чинного главу держави через відеозв'язок. Про що питали Порошенка у суді, знає моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю. Про що говорив президент? Вітаю, колего. Отже, наприкінці лютого 2014 року на території Криму дійсно були російські війська. Про це сьогодні під час допиту в Оболонському суді у справі щодо держзради Януковича повідомив очільник держави Петро Порошенко. За його словами, ще 27 лютого він за дорученням тодішнього виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова поїхав у Крим задля проведення переговорів з місцевою владою, задля того, щоб вирішити проблеми, які там вже були зрозумілі. Він розповів, що коли він прибув до Сімферополя, побачив очеплення ще в аеропорту. Після цього, коли він попрямував до Верховної Ради Криму, він там побачив так званих вже зелених чоловічків, а також російські війська, а також людей без розпізнавальних знаків. Тоді, він казав, йому навіть погрожували, і він відчув, що є загроза його життю. Далі пряма мова. Отримавши інформацію, що Сімферополь уже блокований військами і людьми в цивільному, що будуть величезні труднощі для мене щодо того, щоб потрапити до Сімферополя, я прийняв рішення все рівно, що поїздка має відбутися. Прилетівши до Сімферополя, я побачив ланцюг, який очепив аеропорт. Російські війська були перекинуті без дозволу України, заявив Петро Порошенко. Отже, це свідчить, що це є фактом агресії щодо суверенної держави. Крім того, Петро Порошенко розповів, що він намагався завадити проведену псевдореферендуму в Криму. Я нагадаю, що сьогодні ще зранку прокурори зачитали лист від адміністрації президента, в якому ті клопотали, щоб провести допит Петра Порошенка у формі відеоконференції, оскільки очільника держави запланований на сьогодні ряд міжнародних зустрічей, а також телефонних дзвінків. Але попри це, зауважу, що ще з самого ранку під судом і у суді просто безпрецедентні заходи безпеки. На вулиці працює Нацгвардія, поліція з собаками, сапери. Так само і в самій будівлі журналісти-оператори по кілька разів проходять металеві рамки і перевіряють навіть дівчат в окремих кімнатах. Отже, допит Петра Порошенка по відеоконференції триває, і це поки що все, що я встигаю повідомити вам у цьому випуску. Більше буде вже в наступних. Студія. Це була Олена Стецюк із залу Оболонського районного суду, де триває суд щодо держзради Віктора Януковича. Перед Петром Порошенком у суді свідчив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко. Він заявив, на початку анексії Криму Росія перекинула на півострів 10 тисяч своїх військових. Також він розповів, що 3 березня 2014-го на засіданні Радбезу ООН головною метою Росії було виправдати анексію Криму. Для цього російська сторона показала горизвісний лист Януковича до президента Росії Владимира Путіна з проханням ввести війська в Україну. Відбувалася передислокація додаткових сил російських з території Росії на територію Криму. Я думаю, що вже на той час їх там було щонайменше додаткових 1010. Ще були військові транспорти, військові морські транспорти із Новоросійська, які також висаджували певні додаткові військові сили на територію Криму. Ми продовжуємо наш спецпроект «Хроніки окупації». Отже, 21 лютого 2014-го триває другий день спланованої анексії Криму Росією. У Сімферополі кримські депутати не домовилися про відкриття позачергової сесії парламенту Автономної Республіки Крим. Під стінами Верховної Ради Криму відбулися мітинги проукраїнських та проросійських сил, а на журналістів АТР скоїли напад тітушки. Що ще було 21 лютого в Криму? Далі без коментарів. Заявляет, что мы все хотим. Вы не охренели?
Это Бандера, под которым воевал Бандера. Он воевал под этим флагом. Вот, и вот он пропагандирует это. А что стало? И Константинов, и Донич, и Иоффе уверяют на полном серьезе и клянутся тем, что ни у кого даже не было намерений, даже мыслей о том, чтобы где-то каким-то образом подумать о том, что Крым может быть отторгнут от Украины и тем более присоединен к России. Смотри, я считаю до 3. Раз, 2, 3. Один из них нанес несколько ударов в лицо. После того, как я упал, меня стали избивать ногами. Судове засідання у так званій справі 26 лютого над Мустафою Дегрмеджилі Асановим не відновили після понад годинної перерви. Її оголосили через відсутність прокурора. Люди, які прийшли підтримати фігурантів справи під судом, долучилися до акції «Кримський марафон». Окупанти звинувачують Дегрмеджі та Асанова в участі у заворушеннях 26 лютого 2014-го біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз вони перебувають під домашнім арештом. Прокурор грозился, что предоставить какие-то новые обвинения, еще что-то. Очевидно, еще не придумал, поэтому он не пришел. Судебное заседание перенесли на пленарное. Підконтрольний Кремлю Верховний суд розглядає дві чергові апеляційні скарги учасників доночних пікетів. Вже є рішення щодо Сімара Якубова. Так званий суд апеляцію відхилив і залишив штраф у 10 тисяч рублів. У ці хвилини триває розгляд скарги іншого учасника одиночного пікету Сервера Сіїт Ібраїмова. Торік, 14 жовтня, у різних містах Криму відбулися понад сотню одиночних пікетів. Тоді кримські татари вимагали зупинити цькування їхніх співвітчизників. Окупанти кваліфікували одиночний протест як масовий мітинг і оштрафували понад 80 учасників. На загальну суму понад 1 мільйон рублів. Окупанти знову судять Феру Абдулаєву, дружину фігуранта сімфропольської справи про так званий тероризм Узаїра Абдулаєва. Для засідання повторного суду виділили маленьке приміщення. Усі охочі потрапити до зали не змогли. Жінці закидають непокору судовому приставу. Торік, 8 грудня, під час засідання у справі її чоловіка, вона начебто намагалася потрапити на суд. Її не впустили, затримали і склали адмінпротокол. Минулого тижня так званий суд жінку виправдав. Її визнали невинною. Пізніше окупаційний пристав оскаржив виправдальний вирок. Я все-таки надеюсь, что судья, которая рассматривала его в первый раз, она же будет рассматривать его и сегодня, и она подойдет и учтет те моменты, по которым отменили решение ее в первый раз. Но, тем не менее, это решение останется. Мы на это надеемся, но, честно сказать, учитывая сегодняшние реальности в Крыму, в это слабо верится. Це всі новини на цю годину. До Всесвітнього дня рідної мови телеканал АТР підготував марафон Анатолі Ватантелі «Мова матері, мова батьківщини». Він розпочнеться за 5 хвилин і триватиме до 21 години. Гостями нашого ефіру стануть філологи, журналісти, кримсько-татарська молодь. Серед учасників будуть і гості з Криму. Будьте з нами.